Всім великий привіт! Вітаю у Аврора! Почався новий тиждень з новими акціями та новинками. Давайте їх переглянемо. Скляний стакан із надписом «Мрій, кохай, даруй». Об'єм 360 мл. Ціна 44 гривні. Високий скляний стакан. Об'єм 245 мл. Симпатичний. Коштує 17 гривень. Фарфорова чашка в краплинку з надписами. В рожевому та білому кольорі. Ціна такої чашки 44 гривні. Красивий келих для вина в сірому кольорі. Кольорова гама в асортименті. Також є коричневий та кольоровий. Важко вибрати якийсь найкращий. Ціна 64 гривні. Набір скляних чашок, рельєфних. В наборі дві штуки. Продаються у коробці. Ціна набору по акції 79 гривень. Набір високих склянок. В наборі 6 штук, по 280 мл. Ціна набору 169 гривень. Чашка з надписом «Капучино». В чашці такої форми чай чи кава буде швидко холонути. Чашка фарфорова. Кольорова гама в асортименті. Ціну, на жаль, я загубила. Буду вдячна тому, хто напише її в коментарях. Скляний кухоль з квітковим принтом. Об'єм 280 мл. В асортименті. Ціна чашки по 8 березня 39 гривень. Після 49. Гарна скляна чашка без декору. Дуже просто виглядає, але стильно. Об'єм 385 мл. Ціна чашки 55 гривень. А також така сама чашка в меншому об'ємі. 300 мл. Ціна 49 гривень. Скляне блюдо в білому кольорі, без декору, діаметр 17 см, має високі бортики. Ціна тарілки 69 гривень. Скляний салатник в білому кольорі, діаметр 16 см, ціна 44 гривні. Салатник квадратної форми із заокругленими краями. Діаметр 19 см. Ціна такого салатника 49 гривень. Великий білий салатник. Діаметр 26 см. Ціна 88 гривень. Блюдо в чорному кольорі. Діаметр 17 см. Цікаво виглядає. Ціна 69 гривень. Таке саме, як біле і чорне, є в блакитному кольорі. Тільки ціна на благородний колір вища – 77 гривень. Стакан з червоної глини. Об'єм 320 мл. З візерунком. Ціна на знижці 29 гривень.
Біла десертна тарілка. Діаметр 21,5 см. Ціна 47 гривень. Тарілка для веселеця із лавандою. Із склокераміки. Коштує 44 гривні. Скляний стакан з трубочкою та кришкою. На прохолодні напої. Зразу хочеться літа. Кришечки в червоному, зеленому та жовтому кольорі. Ціна 44 гривні. Дуже цікавий пластиковий стакан з кришкою та трубочкою. Тільки деколи трубочка відсутня. Оригінальний дизайн. Стакан призначений для охолоджених напоїв. В блакитному, рожевому та жовтому кольорі. Кришка на стакан закручується. У формі зайчика. На ціннику написано, що він дитячий. Але чому дорослому не можна ходити з такою красотою? Ціна стакана 149 гривень. Красива пластикова маслянничка. Кришка надійно закривається. Ціна 55 гривень. Набір пластикових дитячих контейнерів. В наборі 4 штуки. Об'єм 600 мл, 400, 300 та 200. Колір контейнерів можна вибрати як для хлопчика, так і для дівчинки. Контейнери у формі ведмедика. Такі дитячі товари – це щось неймовірне. Ціна 129 гривень. Яскрава пластикова кружка у формі каченя. Все для того, щоб привернути увагу дитини і заставити її пити те, що вона не дуже хоче. Ціна 44 гривні. Яскрава дитяча термокружка із малюнком смайлика. Матеріал – пластик. Кришка на кнопці. Має трубочку. Малюнки в асортименті. Ціна 44 гривні. Пластиковий кошик для різних дрібниць. З двома ручками. Об'єм 1,5 літри. Ціна 59 гривень. Декоративна серветка для кухні. Малюнки в асортименті. Можна вибрати на свій смак. Коштує 15 гривень. Патріотична підставка під гаряче. Двостороннє. Ціна такої 29 гривень. Така сама підставка під гаряче, тільки на іншу тематику. З екзотичними фруктами. Двостороннє. Розмір підставок 29 на 42 см. Ціна 24 гривні. Пластикове блюдо круглої форми. Золотого кольору. Коштує 29 гривень. Пластикова сушарка над раковиною.
На малюнку зображено, як її правильно використовувати. Підходить як для сушки посуду, так і для овочів. Має бути корисною у побуті. Ціна сушарки – 39 гривень. Невеликий пластиковий піднос з квітковим малюнком. Дуже симпатичний. Ціна – 59 гривень. Пластиковий піднос з двома ручками. І з малюнком. Ціна підноса – 99 гривень. Кухонний рушник. Мікрофібра. З невеликим малюнком. Має петельку. Ціна рушника по акції – 49 гривень. Найпростіші кухонні ваги. В наборі з батарейками. Ціна – 99 гривень. Набір кришок для консервації. 20 штук. Ціна – 55 гривень. Не встигли з'їсти всю консервацію з попереднього року, як продають уже кришки на нову. А також 50 штук за 139 гривень. Набір інструменту для приготування на грилі. Доволі якісно виглядає. Має дерев'яну ручку та металевий наконечник. Ціна – 149 гривень. Кухонна сокирка із дерев'яною ручкою. Ціна сокири – 149 гривень. В Аврорі вже появилися паперові форми для випікання паски. Ціна найменшої – 3 гривні 50 копійок. Діаметр 9 см 4,50, 13 см 5,50. Набір форм для випічки паски зі зйомним дном. Металеві. 4 штуки у наборі різних розмірів. Ціна набору 99 гривень. А тепер ми з вами підійшли до полички, де стоять акційні товари. Набір келихів для шампанського. 6 штук. Об'єм 185 мл. Ціна набору 199 гривень. Великий пластиковий бокс. Об'єм якого 5,5 літрів. Пластмаса на вигляд не сама найгірша. Ціна 99 гривень. Капучино від Галка. 150 грам. На 11 порцій. Ціна 32 гривні. Чай в пакетиках Мономах. 45 пакетиків. Ціна 32 гривні. Цукерки в коробці Золота лілія. Вага 155 грам. Ціна 49 гривень. Дуже багато ліхтариків на знижці. Наприклад, такий ліхтарик коштує 41 гривню. Та менший 24. Пряжа 100% акрил. Ціна 34 гривні. Цукерки у коробці. Вага 100 грам. З мигдалем. Ціна 49 гривень. Повербанк ємністю 10 тисяч. Ціна 459 гривень. Щітка для очищення снігу автомобільна. Ціна 19 гривень. Губка для взуття. Для нубуку та замші. Ціна всього-навсього 19 гривень. Щітка для взуття. Коштує 12 гривень.
Жіноча сумка клач на плече. Всередині має три відділи, один з яких на замочку та ремінець. Закривається на магніті в бордовому та чорному кольорі. Коштує 159 гривень. Жіночий рюкзачок в блакитному та рожевому кольорі. На магніті. Ціна такого по знижці 199 гривень. Новенькі сумочки. Мають три відділи. На плече. Ціна такої сумки 229 гривень. М'яка подушка для крісла. Із шнурочками. Дуже яскрава, принт в горошок. Ціна 88 гривень. Подушка Аврора, розмір 40 на 60 см. Наповнювач піни поліуретан, чехол мікрофібра, 100% поліестер. Ціна подушки 149 гривень. Органайзер для ватних дисків. Пластиковий. Продається у коробці. Виглядає доволі непогано. Ціна органайзера 59 гривень. Побутовий килимок. Придверний. Зверху тканина, а основа гумова. Великий. Ціна такого коврика 149 гривень. Придверний коврик у формі півкруга. Оригінальний. Ціна 88 гривень. Прямокутний килимок. Ціна 99 гривень. Крем-гель для душу. Аромат магнолія та білий чай, манго та маракуя. Об'єм 210 мл. Комплексний догляд. Ціна 34 гривні. Шампунь-кондиціонер для волосся. В асортименті. Об'єм 1 літр. Ціна 34 гривні. Нарешті добрались до іграшок. Лялька в стакані з кульками. Ляльки є різні на вигляд. Ціна такої іграшки 99 гривень. Дитячий конструктор принцеси. У торбинці. Має великі деталі та цифри. Можна грати розвиваючі ігри. На звороті упаковці є варіанти складання конструктора. Ціна 129 гривень. Дитяча іграшка «Ведмедик» на підставці. Із ліхтариком. Так має виглядати складений. Ціна 44 гривні. Набір пластикових кольорових машинок. 4 штуки в наборі. Коштують 44 гривні. І для тих, хто не любить тишину, дитячий музичний інструмент. Бубон. Із свинкою Пепа. Коштує 55 гривень. М'яка іграшка-слоник із хоботом, який має відмітки. Дуже цікава іграшка, тільки що з нею робити.
чого тільки не вигадають. Ціна іграшки 99 гривень. За 64 гривні можна придбати розвиваючу іграшку для дитини з дерева. Продається у коробці. Ось такий вигляд має іграшка. Для найменших буде дуже цікаво. Ігровий набір для розкопок у коробці. На звороті є малюнок, як має виглядати іграшка. Мені в дитинстві така іграшка була б дуже цікава. Динозаврів можна розкопати різних. Ціна 129 гривень. Дитячий пазл у формі будиночка з різнокольоровими деталями. На звороті є варіанти ігор. Ціна пазлів – 39 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку та коментуйте. А якщо ви ще не підписалися на канал, пора це зробити. Всім вигідних покупок та мирного неба!